Майже місяць Україна живе в режимі жорсткої економії світла. В уряді вже закликали населення готуватися до найскладнішої зими. Можливо, без світла, тепла та газу. То що робить населення, аби не замерзнути та не жити в темряві, з'ясовував «Укрінформ». Павло мешкає у київській багатоповерхівці і вже продумав, як мати світло і зв'язок на випадок повного блекауту. Має кілька потужних павербанків, швидкі зарядні пристрої, батарейки, що живляться через порт мікро-USB, а також ліхтарики, яких вистачить на кілька місяців. Він може в такому режимі, його вистачить, коли зовсім світла немає, 800 годин. 800 годин – це однієї зарядки вистачить на всю зиму майже. А ще Павло має портативні сонячні панелі. Ось така зовсім невеличка, розрахована на 28 Вт. У сонячний день вона назбирає енергії, щоб підживити телефон лише наполовину. Тож для важкого зимового періоду він придбав більшу. Її можна легко вивісити за вікном багатоповерхівки. Якщо сонце у вас, воно ж орієнтовано 90 градусів сонце, що падало, десь може зарядити парочку таких павербанків, десь частину автомобільного акумулятора. У офісі компанії EcoFlow показують портативну зарядну станцію. Це як великий павербанк, але ще й з розетками. Коштує він від 30 тисяч гривень. Але черги за такими на пару тижнів. Попит зріс не в десятки, а в сотні разів. Найчастіше їх скуповують працівники IT-індустрії та сім'ї з маленькими дітьми. Найголовніше – це оці розетки. До них ми можемо підключати настільні лампи, фени, чайники. Але важливо, щоб чайник, до речі, був не більш ніж 1,5 кВт. Якщо буде 2 кВт, він не зможе його потягнути, саме цей пристрій. Більше пристрої зможе це зробити, він – ні. Холодильник, телевізор ми теж сюди зможемо підключити. Ще потужніше і ще дорожче джерело енергії – так звані паверхаби. Ціна на них починається від 250 тисяч гривень. За ними полюють мешканці великих приватних будинків. Такі паверхаби універсальні, можуть живитися від сонця, мережі чи генератора. Холодильники, телевізори, чайник, мікрохвильовки, роутери, система охорони, телефони, планшети, ноутбуки – все, що там є у родини. Система десь може 7-10 кВт в день будинок споживати. Якщо ми беремо систему на 15 кВт, плюс сонячні панелі, плюс там є в нас монітори, це все-таки технічне, скажімо так, приладдя, з цією системою люди можуть прожити 2 дні у будинку абсолютно спокійно. Роман, як ніхто, знає, як це – жити без світла, тепла і газу, адже мешкає в Бучі і залишався там під час окупації. Готуючись до зими, він найперше придбав перетворювач енергії, акумулятор і сонячні панелі. Навіть осіннє сонце попадає, мені вистачає нагріти ними бойлер, скипятити чайник, зробити вам кави. В принципі, будинок функціонує абсолютно в нормальному режимі. Це в сонячний день. Коли вже день пасмурний, то відповідно вже або зовнішня електроенергія, а та, як її відключають, то вже тоді в економному режимі. А ще Роман потіснив газовий котел твердопаливним. У мирному житті для обігріву будинку вистачало лише газового. Але твердопаливний зможе обігріти будинок практично усім, що горить. Все працює тільки на тому, що нагріло буквально те, що під ногами валяється. Звісно, якщо вже доведеться на крайняк, то там і дрова підуть, і які заготовлені. І дрова підуть, які вже будуть довше працювати, гріти. Так що замерзнути навряд чи вийде. На початку війни Роман роздобув бензиновий генератор. Але тоді в окупації швидко зрозумів – немає пального, немає світла. Тож після такого стрес-тесту чоловік вирішив зробити дім повністю автономним. Я зрозумів, що це треба закрити. Хай воно буде там не настільки там потужне, але якщо цей момент закрити, що я буду незалежний в енергопостачанні і в енергоносіях для опалення, то, в принципі, срать я хотів на москалів. Нині магазини техніки найбільший попит фіксують на обігрівачі різних типів – батарейки, павербанки, ліхтарики. Відповідно до попиту зросли і ціни. Не змінилася лише вартість обігрівачів.
Якщо говорити про такі речі, як павербанки чи ліхтарики, то їхні ціни в середньому зросли на 20-25%. Зарядні станції – це своєрідна новинка цього сезону, адже багато людей про них дізналися, так як дуже зручна річ. Їхні ціни зросли в середньому на 35%. Якщо ж говорити про генератори, дизель, бензин, то це доходить до 100%. Я прогнозую, що це тимчасове таке збільшення цін. Думаю, що найближчим часом вони повинні знизитись. Дизельні генератори і джерела безперебійного живлення зараз в найбільшому дефіциті. Раніше вони були нішовою групою товарів, а тепер стали критично необхідні великій частині бізнесу. Жоден виробник не був готовий до такого попиту на певні категорії товарів. І тут навіть можна сказати, знаєте, що тут з'являється певний затор на виробництві. Ми це розуміємо, ми розуміємо, наскільки важливо нашим покупцям бути впевненим, що той чи інший товар у них буде, того ми розміщуємо в себе на сайті таке поняття, як передзамовлення, і поки фізично товару немає ще в магазині, покупець точно знає, що він же за ним зарезервований. Поки українці вивчають асортименти, стають в черги на замовлення, в повітряних силах попереджають. Росія може готувати новий масований удар, а синоптики нагадують, зима наближається. Наступного тижня перші заморозки. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Євген Любімов, Укрінформ.